Черкаські бізнесмени закликають підприємців виходити з лав партії регіонів. Таке звернення представники місцевого бізнес-клубу ухвалили на своєму зібранні. Вони закликали підприємців не підтримувати партію, яка, цитую, «веде війну з народом, знищує малий і середній бізнес», а також припинити фінансування цього режиму. Не підтримуйте матеріально та фінансово цей бандитський режим, який тримається на страху, залякуванні та приниженні людської гідності.